наступає. На Прикарпатті закрили ще три школи. Ігри не скорених. Як тренується українська команда напередодні змагань? І ще одне весілля в монаршій родині. Хто став обранцем онучки королеви? В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На артскладах під Ічнею досі лунають поодинокі вибухи приблизно по 3 на годину. Довкола арсеналу працює 21 піротехнічна група. Сапери очистили від нерозірваних снарядів дороги в радіусі 16 кілометрів, а також території біля газогону, дитячих садочків і шкіл. На самих військових складах ще є кілька осередків тління. Їх гасять 9 пожежних танків і 15 спецавтомобілів. До ліквідації наслідків також залучили аеророзвідку, а військова служба правопорядку допомагає мешканцям і підтримує безпеку. Жителі Ічні і сусідніх сіл повертаються додому і одразу беруться відновлювати зруйновані оселі. Місцеві чиновники почали інспектувати пошкоджені будинки, але дійшли ще не до всіх. До подій на Сході. Минулої доби російські окупанти 27 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Із мінометів 120-го калібру бойовики атакували оборонців Луганського, Чермалика та Лебединського. А міномети 82-го калібру застосовували біля Гнутового. Опорні пункти поблизу Водяного обстріляли з БМП. На всіх ключових ділянках неманці вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед наших захисників немає. За даними розвідки, двох бойовиків знищено, шістьох поранено. Від початку доби ворог поновив провокації в районі Мар'їнки та в Приазов'ї, а на Луганщині з артилерії атакував околиці Новоолександрівки. Танкові постріли і вибухи лунали сьогодні на узбережжі Азовського моря. Морпіхи, артилерійці, авіації, танкові підрозділи відпрацьовували реакцію на можливу висадку умовного ворожого десанту. У навчаннях на військовому полігоні під Маріуполем взяли участь 600 військовослужбовців, задіяли 150 одиниць техніки. За першим та другим етапами бій за висадку та маневрена оборона спостерігав президент. Наголошую, що це робиться не для піару. Робиться не для того, щоб когось залякати. Це сьогодні буденна робота побудови обороноздатності нашої держави. Обороноздатності в тому числі і щодо надання відсічі в випадку морської агресії. Ми маємо тримати і зброю, і порох на поготові. Сьогодні військово-морські сили України відпрацювали на тверду дванадцятку, за що я хочу подякувати адмірала Воронченка. Дуже дякую. Ведення миротворчої місії на Донбас блокує лише Росія. Про це заявив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер на брифінгу у Вашингтоні. За його словами, Київ дотримується мінських домовленостей, а от Москва – ні. Йдеться про припинення вогню і відведення важкого озброєння. Безпеку на сході України можуть зміцнити миротворці ООН, додав Волкер. Однак Кремль проти такої ініціативи. Миротворчі сили можуть гарантувати безпеку та створити умови для вільного пересування і миру, щоб люди могли повернутися додому. Так можна реалізувати Мінські угоди. Ми запропонували такий варіант, Україна його підтримала. Франція і Німеччина, які входять до Нормандської четвірки, також. Євросоюз, НАТО, Канада, Великобританія – всі за введення миротворчої місії з мандатом ООН. І лише Росія виступає проти. Британські слідчі з'ясували роль третього підозрюваного у справі Скрипалів. 45-річний росіянин Сергій Федотов мав контролювати перебіг операції. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на власне джерело у Скотланд-Ярді. На момент замаху Федотов нібито теж перебував у Солсбері, і його завданням було переконатися, що Сергія Скрипаля, його доньки, не буде вдома в момент, коли інші спільники наноситимуть отруту на дверну ручку їхнього будинку. Чи справжнє це ім'я, невідомо. Так само немає інформації, чи потрапив цей чоловік на камери відеоспостереження. Слідчі наголосили, що всі дані про третього підозрюваного дуже конфіденційні, тому вони їх ніяк не коментуватимуть. Кількість хворих на кір в Україні невпинно зростає. Тільки цього тижня недуга скосила ще 500 людей. Це і дорослі, і діти. У західних областях почали закривати школи, аби запобігти поширенню вірусу. Та медики переконують, єдиний шанс вберегтися – зробити щеплення. На Львівщині за останній тиждень на кір занедужало вже 80 людей. Більшість – діти, котрі не мали щеплення. У селі Лапаївка, що за 10 кілометрів від Львова, школу закрили на карантин. Майже всі 10 учнів діагностували кір.
класи об'єднували, де в нас було 8 дітей, оскільки не було, наприклад, вчителя на лікарняному, де в нас більшість є хворих з іншим класом. І також проводили утренник в школі. Діти почали хворіти ще з 1 вересня. Батьки кажуть, оголосити карантин потрібно було раніше. Тоді б хвороба не поширилася. Проте керівництво все зволікало. Чому, нам у школі не пояснили. Нас на класу направили. А чому? Вас на кір тут хворіють? Скажіть. Виходьте. Я нічого не буду говорити. Медики кажуть, карантин нічого не дасть. Єдиний метод вберегтися від недуги – зробити щеплення. Вони хочуть зробити канікули швидше. Ну, але це не є такий дієвий, як щеплення. Розумієте, воно призупинить, але на якийсь час, але потім все одно той вірус буде циркулювати, і ті діти все одно будуть хворіти. Наступає кір і на Прикарпатті. Цього тижня закрили відразу 3 школи, серед них Тисминичанську. За словами директора, почалося все з молодших класів. Ми спочатку призупинили навчання в 7-2 А-класі. Думали, що до кінця тижня воно все так зупиниться на цьому тільки і поширюватися захворюваність не буде. Але сталося так, що на понеділок, на 8 жовтня, захворюваність поширилася по інших класах. На сьогоднішній день в лікарні перебуває 3 дітей і 3 дорослих. Діти практично виздоровлюють, але випадки ще реєструються. Лікарі додають, більшість хворих вакцинована. Щоправда, щеплення зробили нещодавно, саме напередодні спалаху хвороби. Вакцина від кору паротиту краснухи в нас бельгійська, отримали біля місяця тому. Отримали 50 доз, інструкції зберігаються у новому холодильнику. Загальна кількість хворих на Прикарпатті вже перетнула позначку 3 тисячі. Найбільше інфікованих на сьогодні, а це майже 60 людей, залишається в селі Петранка Рожнятівського району. Галина Якушко, Жанна Дучак, Юрій Голубінка, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер». На Полтавщині жителі кількох сіл вимагають відремонтувати міжміську трасу Полтава-Суми. 30-кілометровий відрізок дороги розбитий вщент. Люди блокують рух, влаштовують акції, та поки що марно. Звідти репортаж Анастасії Старовойт. Яма на ямі, вибоїна на вибоїніці. 30 кілометрів траси Полтава-Суми через Котельву. 3 роки не бачили навіть ямкового ремонту. У нас через оці ями зерновоз їздить 7 часов до нашого елеватора. 7 годин їде зерновоз. Тут непреодолімі ями. Щодня саме цим шляхом Олексій возить до школи дітлахів. Каже, що далі то страшніше. З весни думалося, вона хоч жива, чи що уберуть, чи зроблять. Ні, нічого, більше. То були глибокі ями, тепер вони повибивали щебенку, трошки пологіше. Ну ями ж такі, що легкові машини, синуточі ремонтуються. Місяць тому одна з рейсових маршруток, скочивши в яму, злетіла з дороги. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Місцеві кажуть, це до певної пори, але їх ніхто не чує. Влітку була акція, перекривали навіть дорогу в центрі Милорадовому. Абсолютно ніяких результатів не дало. Звернення в усі інстанції, районні, обласні, кругом одні обіцянки. Без ремонту, бо не на тому балансі. Лише з 1 серпня цього року аварійну дорогу передали в підпорядкування Агенції місцевих доріг, але в жоден бюджет її ремонт уже не вписували. Днями з області повідомили, гроші таки знайшли. Ми так очікуємо, що це буде 1,5 мільйона. В цілому ця ділянка дороги по дефектному акту десь 1,22 мільйона. Повністю дорога буде, планується, відремонтована належним чином вже у 2019 році, коли буде новий розподіл коштів із дорожнього фонду і можна буде сюди щось знайти. 1,5 з 22 мільйонів – мізер з того, що потрібно, кажуть селяни. Я розумію, що таке 1,5 мільйона грошей на дорогу. Це 100 метрів троси. Більш-менш зробити. 100 метрів, не більше. Ну, вже ж і не йоми вже в нас канови. Перевізники також відмовляються сюди заходити. Зараз маршрутки, ті, що на Суми ходять, на Суми, на Охтирку, вони їдуть дорогою об'їзною. Ту, що зробили, розумієте? І це 14 кілометрів мені пішком іти. Звернення про допомогу і 5 тисяч підписів передавали люди і до Верховної Ради. Сподіваються не на ямковий, а на капітальний ремонт. Адже ще трохи і дорогу доведеться прокладати заново. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер», Полтавська область.
В Одесі сьогодні вшановували пам'ять жертв однієї з найстрашніших сторінок в історії Голокосту. Йдеться про масову страту в порохових складах, розташованих під час війни на Люсдорфській дорозі на околиці міста. У жовтні 41-го румунські та німецькі окупанти заживо спалювали людей у величезних артилерійських складах або розстрілювали. Буквально за один день загинуло майже 25 тисяч людей, більшість з яких були євреями. У наші дні цей страшний злочин дістав назву «Одеський Бабин Яр». На місці порохових складів зараз меморіальний комплекс. Ми прийшли сюди, щоб вибачитись за страшні злочини, які на цьому місці зробили наші співвітчизники. І хочемо відвести цю пам'ять в Німеччину для того, щоб і там люди знали про це. Ми взагалі просимо вибачення за цю божевільну ідею знищення єврейського населення. Жителі Кропивницького провели марафон на підтримку своїх земляків військовополонених. Стартував він на фортечних валах. Там зібралося зо 300 людей – військові, ліцеїсти, волонтери і небайдужі містяни. Зі світлинами полонених земляків і прапорами в руках вони пробігли центральною вулицею міста до площі Героїв Майдану. Спецпризначенці Сергій Глондар та Олексій Коріньков потрапили в полон окупанців під Дебальцевим у лютому 2015-го. Зараз вони перебувають у колонії на території непідконтрольній Україні. Це 435 днів, як наші хлопці перебувають у неволі, і ви свідки, і вся Україна свідки, що не було ще. Ми зробили все, що могли і не могли. Сьогодні ми провели просто соціальний захід, марафон на підтримку наших хлопців. Це дуже важливо насправді, тому що я думаю, цю енергетику, це все, що сьогодні відбулося, вони це відчують, що додасть їм сили і надії на скоріше повернення додому. Українська збірна ігор Нескорених зустрілася зі своїми канадськими побратимами. Напередодні змагань спортсмени обмінювалися досвідом. Як пройшло останнє тренування, бачив Даніїл Снісар. У цьогорічних іграх Нескорених рекордна кількість країн-учасників – 18. Від України за перемогу боротимуться 15 спортсменів, колишніх військовослужбовців, які дістали поранення на Донбасі. Люди, які отримали поранення, інвалідності або хвороби під час виконання військового обов'язку, можуть показати, що вони готові тренуватися, змагатися і показувати хороший результат. А також це доводить те, що Україна є рівним серед рівних країн, інших країн, що вона вибрала шлях євроінтеграції і вступу до НАТО. Сьогодні незламні духом провели відкриті тренування спільно з канадськими побратимами. Поділитися досвідом приїхав учасник війни в Афганістані майор Саймон Мею, капітан збірної Канади на торішніх змаганнях. Я тут, аби підтримати українських військових. Наша місія – обмінятися досвідом і допомогти вашій команді, оскільки до цього я вже брав участь в іграх Нескорених. У вас реально круті хлопці. Команда дуже добре підготовлена, особливо у плаванні та пауерліфтингу. Люди дружать не тільки на інвіктусі, а в багатьох видах змагань, різних там федерацій, там, в різних змаганнях люди, в принципі, між собою дружать в цьому виді спорту. Тому для нас це не щось там виняткове. А так, я вважаю, що досвід на це позитивно. Змагатимуться за перемогу українці в плаванні, легкій атлетиці, веслуванні на тренажері, велоспорті та стрільбі з лука. В останній дисципліні честь країни відстоюватиме Майя. Вона єдина жінка в команді. Зброю в руках, каже, вже тримала. Із 14-го року добровільно пішла воювати на схід. В ігри Нескорені вирішила взяти участь. Чисто для себе я не сподівалася, що потраплю в збірну. Але зараз я тут. Для мене була моя участь дуже складною. Насправді я доклала надзвичайно велику кількість зусиль. І коли я отримала там перемогу, це була, напевно, найсолодша перемога за останні роки. Попереду в спортсменів тиждень відпочинку. До Сіднея, де відбудуться змагання, команда вирушить наступної п'ятниці. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». У Кропивницькому триває фестиваль творчості людей з вадами зору. Два дні учасники з усієї України демонструватимуть свої таланти, покажуть власні вироби, співатимуть і декламуватимуть вірші. Та головне, зможуть вдосталь поспілкуватися, адже цього, зізнаються, їм найбільше бракує. Фестиваль для незрячих у Кропивницькому проводять уперше. У холі бібліотеки – виставка виробів ручної роботи, іграшки, картини, в'язаний одяг. Усе творіння рук майстрів з вадами зору. У кошики і яблучка стиглі, і гриби, і горішки. Пригощайтесь, гриби і горішки смачні вони.
настоящі. Пекла я їх сама, це не бутафорські. Галина Миколаївна з міста Марганищина, Дніпропетровщині. Їй 60. Проблеми із зором має з дитинства. 4 роки тому захопилася плетінням посуду з газетного паперу. Готові вироби виглядають ніби зі справжньої лози. В цьому захопленні їй допомагає син Олександр. Ну, мені просто цікаво і для того, щоб не сидіти просто так, руки повинні працювати. Тому мені це дуже захопило. Ну і пішла фантазія. Відомі музичні хіти та авторські вірші. Учасники фестивалю демонструють свої вокальні та поетичні таланти. За що терзає тебе Україну? Що не здались, не покорились ми? Що самостійні стали та єдині? Що відчуваємо себе людьми? Тут учасники з різних куточків країни. Є гості з Харківщини, Полтавщини, Львівщини та Одещини. Такий захід дає людям змогу вдосталь поспілкуватися, адже більшість із них змушена увесь свій час проводити вдома. Буває невозможно робити те, що роблять зрячі люди. І от ця невозможність навіть пересечь з одного міста в другий, це для них іноді буває невозможно. Але сьогодні вони приїхали і зробили можливе для того, щоб Україна і, в частності, наші люди в Кропивницькому побачили їх творчість. Для тих, хто наважився приїхати, організатори підготували ще й майстер-класи. Зокрема, їх навчили робити картини з пуху та плести макраме. Такі зустрічі надалі планують влаштовувати щороку. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. На Хмельниччині художники та волонтери розмалювали ціле село у рідкісній декоративній техніці. Із секретами самчиківського розпису в Україні зараз знайомі лише 4 майстри. Про нове життя давнього малюнка – Юлія Касян. Яскраві візерунки на цьому паркані з'явилися менше ніж тиждень тому. Новою окрасою свого подвір'я пані Валентина пишається. Дуже задоволена. І сусіди задоволені. Приходять, фотографуються, собі хочуть таке теж. Це за 2 дні нам намалювали таку красу. Її паркан, як і 10 інших об'єктів у Самчиках, розмалювали волонтери з Києва. Вони тут, аби відродити та популяризувати самчиківський розпис. У цій декоративній техніці в Україні працюють лише 4 майстри. Постійних послідовників художники не мають. Була у нас така велика мрія розписати хати села Самчиківкою так, як це було в давнину, для того, щоб всі, хто потрапляє в село, зразу бачили, що в ньому існує такий унікальний малюнок, і щоб ці хати стали візитною карткою розпису села. Усі арт-об'єкти волонтери виконують за ескізами та під пильним наглядом професіоналів. Якщо не буде якогось одного кольору, робота буде розбита, робота буде розкидана. Майстри пояснюють, є 3 секрети Самчиківки – це композиція, кольорове рішення та сюжет. А ще художники працюють у довільному стилі, без жодних точних стандартів. Тобто не дуже ідеально вималювані лінії. Тобто коле не ідеально повинно бути кругле, квадрат не ідеально квадратний, лінія не ідеально повинна бути рівна. Лінія може бути трошечки незграбна, але це не означає, що робота повинна бути неакуратною. Усі малюнки виконані акриловою фарбою. Жоден не повторюється. Волонтери кажуть, це лише на перший погляд Самчиківка скидається на дитячий малюнок. Я маю вищу академічну освіту і, незважаючи на це, цьому розпису все одно повинно навчатися. Самчиківський розпис надихає своєю енергетикою, безподібною енергетикою, на світлі думки, на настрій позитивний. Ви бачите, що майже немає таких темних, угрюмих таких картин. Це все по ескізах художника, але ми проявляємо також свою ініціативу, ми робимо також наші справжні такі введення в основний малюнок і використовуємо свої кольори. Відтепер Самчиківкою в селі розмальовані будинки, паркани, школа, автобусні зупинки і навіть сільська рада. Волонтери обіцяють і далі розписувати в цій техніці не тільки Самчики, а й інші міста та села України. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». До 6 зросла кількість жертв нищівного урагану Майкл у Сполучених Штатах. З них 4 загиблих у штаті Флорида, чоловік у Північній Кароліні, 11-річна дівчинка у Джорджії. Нагадаю, стихія накрила узбережжя США 2 дні тому. Потрощила чимало будинків. У 5 східних штатах без електрики майже 1 мільйон приватних осель і бізнес-установ. 6 тисяч осіб евакуювали. Нині ураган ослаб, швидкість вітру зменшилася. Збитки від Майкла оцінюють у мільйони доларів. My
Моя подруга втратила свій дім. Він наприкінці вулиці. Повінь знищила її оселю. Усе в будинку пошкоджене до другого поверху. Ми якраз були неподалік і бачили це. У Великій Британії опублікували останню роботу астрофізика Стівена Гокінга. Як і попередні його праці, вона стосується чорних дір. Вчений працював у парі з професором Кембриджського університету Малкольмом Перрі, який дописував роботу після смерті Гокінга. Науковці намагалися з'ясувати, куди зникає інформація з чорної діри. За підрахунками Гокінга, вона має випромінювати елементарні частинки і згодом випаровуватися. Але це суперечить квантовій фізиці. Вчені припустили, що вся справа у фотонах, які назвали легким пушком. Над поясненням цього явища Стівен Гокінг працював останні 40 років. Незвичайні улюбленці живуть вдома у мексиканця Омара Родрігеса. У ліпші друзі він обрав собі не кота і не собаку, а трьох африканських левів. Як і чому чоловік наважився жити поруч з найнебезпечнішими у світі хижаками. Дивіться далі. Ранок Омара Родрігеса починається, як і в багатьох. Чоловік годує своїх домашніх улюбленців. Утім, є виняток. Він тримає вдома не кота чи собаку, а трьох дорослих левів. Вони живуть на даху одного з будинків мексиканської столиці. Щодня чоловік підіймає саморобну решітку та передає улюбленцям обід – 10 кілограмів курки. Омар пішов на такий ризик не з простої цікавості. Його мета – захистити знайомий вид. Я хочу, щоб мої внуки побачили справжнього білого африканського лева. Зараз у зоопарках такі жахливі умови, що єдина можливість зберегти цей вид – тримати вдома. Сподіваюся, згодом звіринці таки створять для цих тварин належне середовище. Сусіди Омара налякані і обурені. Кажуть, нещодавно в мексиканському зоопарку лев загриз людину, а тепер ці тварини живуть з ними поруч. Однак чоловік заспокоює, якщо правильно доглядати за левом, біди не станеться. Коли я взяв до себе першого лева, йому вже було близько 20 років. Я розумів, що маю справу з хижаком, тож поводився дуже обережно, ретельно спланував раціон. Я ж знав, що не собаку додому беру. Де саме Омар купив своїх улюбленців, не каже. Запевняє лише в одному – зараз хижаки почуваються значно краще, ніж коли він їх узяв. Звісно, це не найкращі умови проживання для них. Безперечно, їм було б комфортніше в африканській саванні, де леви змогли б вільно бігати. Та ви ж розумієте, що я не можу їх туди відвести. Поки що жодних проблем з хижаками не було. Вони ретельно огороджені від зовнішнього світу решіткою та двома поверхами висоти. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». У королівській сім'ї чергове свято. Онука Єлизавети ІІ, принцеса Євгенія, виходить заміж. Церемонія вінчання проходила в каплиці Святого Георга у Віндзорі, де у травні одружилися принц Гаррі та Меган Маркл. Чому це весілля вже охрестили надто гучним? Дивіться далі. Велика Британія вдруге за рік затамовує подих. 28-річна онука Єлизавети ІІ, дочка принца Ендрю та Сари Фергюсон, принцеса Євгенія Йоркська, виходить заміж за Джека Бруксбенка. Подивитися на весілля зібралося близько 10 тисяч осіб. Знайшлося й понад сотня невдоволених, мовляв, вдруге за рік королівське вінчання – це задорого для країни, адже частину весільних витрат покривають з держбюджету. Два королівські весілля за рік – це досить незвично. Проте, думаю, кохання того варте, скільки б це не коштувало. На особливу подію зібралася рекордна кількість людей. Дехто хотів просто ближче розгледіти весільну сукню принцеси, а дехто прийшов благословити шлюб і привітати молодят. Вінчання відбулося в каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. Обранець принцеси Євгенії – Джек Бруксбенк, менеджер престижного лондонського нічного клубу «Макіхі», куди часто навідувалися і члени королівської сім'ї. Зустрічалася пара 7 років. Мене справді захоплює той факт, що принцеса виходить заміж за простого чоловіка. Джек Бруксбенк не той, у кого є титул і слава, але він той, хто зміг завоювати довіру королівської сім'ї та самої королеви. Почесними запрошеними гостями стали принц Вільям та Гаррі зі своїми дружинами Кейт Міддлтон і Меган Маркл, до яких прикуто не менше уваги, аніж до молодят. Благословила вінчання королева Єлизавета ІІ. Окрім королівської родини, церемонію відвідали й британські знаменитості, серед яких співак Робі Вільямс, модель Кейт Мос та Наомі Кембл. Після урочистостей принцеса з нареченим проїдуться вулицями міста, а ввечері відбудеться закрита вечірка для найближчих друзів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер».
Мурали з гарбузів з'явився в британському селі Сліндон. Місцевий художник Марк Форд виклав різнокольорові овочі на даху одного з будинків. Так він робить щороку напередодні Геловіна. Цьогоріч на муралі зображені біплани-дирижабель з нагоди старіччя британських військово-повітряних сил. На композицію пішло щонайменше 1500 гарбузів. Їх художник помістив на площі у 24 квадратних метри. І на цьому в мене все. О 20-й чекайте у цій студії Олексія Ліхмана з програмою «Подробиці тижня». Ну, а я бажаю вам теплих і вдалих вихідних. До зустрічі.